менти і взагалі як враження від суперників? Звичайно, що ми грою задоволені, результат на нашу користь. Гра була дуже важкою, до нас приїхав Шахтар, почти три, але ми дуже настроювали цю команду, переглядали їхні матчі. І задача була не пропустити, хоч у нас це не вийшло, але ми на бажанні відігралися і маємо такий результат. Особисті враження від дубля? Від дубля? Я не побачив. Ні, голи дуже красиві, це я не знаю. Залітало просто все в такі ворота, це неперевершені голи. Дякую. Дуже ще представтесь, будь ласка. Семен Богдан. І нападаючий. Дякую.